Брати і сестри, Бог дав нам можливість сьогодні знову бути в домі молитви в цей недільний ранок. Я хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Особливий день, особливе служіння, особливі пісні будуть співатися, особливі проповіді будуть говоритися. І як хочеться, щоб особливі молитви були сьогодні в церкві, в народі Божому. Бо Христос достойний приймати славу від нас, людей. Да, ми до цього служіння готувались. На протязі тижня в церкві про це говорилося. Були молитви, були служіння. Нагадувалось про те, і хто хотів, хто бажав бути сьогодні достойним учасником в цьому служінні, я думаю, що він все зробив для того, щоб це було, щоб це сьогодні було в його житті, і щоб ім'я Боже прославилось, і щоб мати благословіння в цьому служінні. Я думаю, що браття сьогодні скажуть нам про те, який великий подвиг звершив Христос ради нашого спасіння, ради того, щоб ми були сьогодні разом з нами. Так приємно подивитися, зал наповнився людьми, прекрасними людьми. Я собі навіть подумав, ну, оцей будинок, то ми купили, ми разом зібралися, ми якось договорилися, багато про те говорили, придбали, внесли якусь суму грошей в те, і він є наш сьогодні. Правда, виплачуємо за нього. Але те, щоб ми були, люди з різних місць, отакі, як ми є, діти наші, щоб ми були сьогодні разом, то це зробив і Ісус Христос. І написано в Біблії не ціною доларів, не ціною срібла, а ціною своєї святої, пречистої крові. Слава Ісусу Христу! Тільки декілька віршів читаємо, ми звершаємо нашу першу молитву подяки. Послання до Ефесян з 2 розділу, 13 вірш. «А тепер во Христе Ісусе, ви, бивши некогда далеко, стали близькі кровою Христовою, ібо Он є мир наш, соділавши її за боїх одно і розрушивши стоящою посреді преграду, упразнив вражду плотію своєю, а закон заповідей ученням, дабы із двох создать себе самому одного нового человека, устрояя мир». Церква дорога, давайте встанемо на наші ноги і принесемо особливу молитву подяки нашому Господу за те, що Він зробив в нашому житті. Молимось. Тіла Твого, ще раз помнити той подвиг, який Ти звершив ради нашого спасіння, ще раз прославити Тебе, Отця Небесного, тому просимо благослови це особливе служіння, по-особливому благослови, Господи, Духом Святим торкнися наших сердець, хай Дух благодаті і умиління наповнює кожне серце, хто переступив поріг цього молитовного будинка, Боже, і нашим дітям, які разом з нами, Господи, дай відчути ту благодать, те благословіння, яке ми переживаємо по-особливому, в особливих служіннях, які ми звершаємо кожного місяця. Боже, від самого початку до кінця ми Тобі поручаємо це служіння. Скажи, те потрібно, це те, що потрібне сьогодні для нас. Дух Святий, поведи нас на Голгофу, поведи нас в Гефсиманію, щоб ми поспівчували Тобі, Боже, щоб ми були з Тобою і ще більше прославили Тебе, нашого Спасителя, нашого Бога, Отця Небесного. Слава Тобі, честь Тобі і поклін, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава, слава! Yeah.
Слава Богу, брати і сестри! Насправді, небо нам відкрив страданнями Христос. І сьогодні ми прийшли в те зібрання, в дім молитви, над тим, щоб нам роздумувати, якими страданнями відкрив нам небо наш Господь. Ми не можемо звершати тої заповіді, не роздумуючи про страдання нашого Господа Ісуса Христа, про те, що зворшив для нас наш Господь. Я буду читати Слово Боже. Евангелія Луки, 22 глава, 14 віршик. «І когда настав час, он возлег, и 12 апостолов с ним, и сказал им, очень желал я есть с вами сию Пасху прежде моего страдания, ибо сказываю вам, что уже не буду есть ее, пока она не совершится в Царствии Божьем. И взяв чашу и благодарив, сказал, примите и разделите между собою». Я так собі над тим думав і думаю, ми похожі до тої обстановки сьогодні. Ми зібрались, як 12 кругом нього, ми зібрались. І він їм сказав, що він дуже хотів їсти Пасху, перш чим він мав страдати. І так сталося. Я не знаю, як ми йшли сьогодні в зібрання, чи ми дуже хотіли і хочемо їсти, так би мовити, цю Пасху. Хоч то не є так Пасха, але ж цю вечеру Господню. Чи ми дуже хочемо, брати і сестри? Ми дуже хочемо згадати страдання нашого Господа Ісуса Христа, який Він перетерпів за нас, бо так я буду читати далі, каже, за вас. І все, що Господь звершив, все, що Господь перетерпів, то все за мене, брати і сестру. То все за мене, то все за тебе. Господь терпів ті страдання. Відкрите небо для мене, бо воно було закрите. До того часу небо було закрите для мене і для тебе, брата і сестро. І не зроби Господь того, що він зробив, по сьогоднішній день було б закрите. Але він відкрив страданнями. Слава Богу нашому! Слава Богу! Алілуя! І от читаємо далі. Я не буду довго затримувати нашої уваги, тому що сьогодні досить багато є що робити в цьому служінні. І після того вишед пішов по обикновенню на гору Єліонську, за ним послідували і ученики його. І знову ученики, і знову разом з ним. Прийшедши на місто, сказав їм, молітесь, щоб не впасть в іскушення. Я хочу по ходу діла звернути нашу увагу на ці слова. Ви знаєте, ми часом обіжаємося, що такі якісь спокуси, якесь щось стається, щось для того, щоб перебороти теє, щоб не впасти в тую пропасть іскушення, Христос сказав, молітесь, щоб не впасти в іскушення. І сам отошов от них на верження камня, і, преклонив колена, молився, говоря, «Отче, о, если бы ты благоволил пронес чашу сию мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет». Явился же ему ангел с небес и укреплял его, и, находясь в бурении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю. Встав от молитвы, он пришел к ученикам и нашел их спящими от печали и сказал им, что вы спите, встаньте и молитесь, чтобы не упасть в искушение. Чуете, и снова молитесь, чтобы не упасть в искушение.
Я, читаючи це місце, згадую, коли прийшлось мені там бути, той сад Гефсиманський, я не думаю, що він похожий сьогодні, як він був колись, там 6 дерев осталося. Який він тоді був, трудно сказати, але я тільки оприділився, що насправді там, де він молився, там стоїть вже великий храм. Великий храм, архітектурний дуже. В тому храмі оставили кусок каменя, як будь-то би до нього, може й так, я не хочу нічого говорити, Христос прислонявся і молився. І люди приходять до того каменя, так само його торкають руками, прихиляються, хто що, хто як поводиться. Але я собі оприділився, що насправді від тих дерев, де стоять, як добре кинути каменем, стоїть той храм. Христос на таку відсталь відійшов і молився. І молився так горяче. Молився так, щоб воля Отця Небесного була виконана. А воля Отця Небесного була та, щоб спасти мене з тобою, брате і сестро. І сьогодні ми так щасливі. Я не можу знайти щасливішого чоловіка від себе, бо Христос мене спас. Всякий, хто без Христа, є загиблий чоловік, самий нещасний, самий бідний, самий жалкий. А я з тобою щасливий. Відкрите для нас небо, і ми на небі. Слава Богу! Христос звершив для нас. Отче, о, если бы ты благоволил пронесть чашу сию мимо меня, впрочем, не моя воля, но твоя да будет. Иисус Христос до останнього дня, до останньої години, живучи на землі, він хотів виконати тільки волю Отця свого Небесного, і він виконав її. І як би не тяжко, він знав все наперед, що буде з ним, як з ним будуть поступати, як будуть над ним насміхатися, як будуть над ним ругатися, як будуть його бити, плювати, що тільки з ним робити, і то нелегко. То нелегко тому, який мав право на все, який створив все, створив всесвіт, створив і того чоловіка створив, який бив його по лиці. Як низько було б для мене, щоб мій син чи моя дочка вдарила мене по лиці. Це низість, якої трудно перенести. А ті люди, твориво Боже, яких він дихнув свій дух, і стали вони душами живими, б'ють його по лиці. І це все задля мене. Дорогі мій брати і сестро, і сьогодні ми маємо роздумувати тільки про те, будучи учасником в трапезі Господній, про те думати, згадувати, і навіть про те, щоб не ослабіти нам в житті нашому, що зробив для нас Господь. І от я ще читаю далі, і ми будемо молитись. Люди, 63-й віршик, люди, державши Ісуса, ругались над ним і били його. І, закривши його, ударали його по лицу і спрашивали його: «Прорекі, хто ударив тебе?» І много інших хулень призносили проти нього. И как настал день, собрались старейшины народа, первосвященники и книжники, и ввели его в свой Синедрион, и сказали: «Ты ли Христос? Скажи нам». Он сказал им: «Если скажу вам, не поверите. Если и спрошу вас, не будете отвечать мне и не отпустите меня. Отныне Сын Человеческий воссядет одесную силы Божьей». И сказали все: «Итак, ты Сын Божий?» Он отвечал им:
ви говорите, что я. Они же сказали, какое еще нужно нам свидетельство, ибо мы слышали из уст Его. Мне трудно равнодушно читать эти слова. Я не знаю, як кому із вас, але вони мене дуже торкаються. Ісус Христос, Син Божий, Спаситель мій і цілого світу, слово якого кориться вся природа, всесвіт кориться йому, тільки сказав слово, і море затихло, і вітер перестав. Сказав слово, очі відкрились. Сказав слово, кривий побіг. Слово. І словом своїм цілий світ він сотворив. Ми читаємо першу книгу Біблії. Своїм словом, тільки слово. І сотні казав, скажи тільки слово. І виздоровує слугами, тільки слово. І Ісус, скажи тільки слово. І відступлять від тебе вороги твої. Але він мовчав. Він мовчав. Йому задають питання, він мовчить. Його б'ють по лиці, він мовчить. Йому плюють в лице, і він мовчить. Його питають, скажи, хто тебе вдарив? Ти ж такий великий, Син Божий. Син Божий знає, хто вдарив. А він мовчить. Мовчить. І мовчить. Пілат хоче, повели до Пілата, хоче звільнити його. Він мовчить. Задає йому питання, він мовчить. Він мовчав, щоб оправдати мене з тобою. Я не знаю, що було б, якби він заговорив, але я знаю те, коли він сказав Петру, чи ти думаєш, що я не міг би умолити Отця, і він представив би мені 12 легіонів ангелів, які б підв'язалися б за мене. Але він цього не сказав. Він цього не попросив. Він сказав, якщо можна, як тільки можна, якимсь другим шляхом спасти мене, то хай мене ця чаша, але не так, як я, а як хочеш ти, Отче. Дорогі мої брати і сестри, часто в нас не так виходить. Ми хочемо, Боже, да зроби на цей раз, хоча на цей раз так, як хочу я. Браття і сестри, ми часто попадаємо в іскушення, мало молимося. Я визнаю те із собою. Мало молимося. І тому попадаємо в спокуси. Ну зроби так, як не... Ну чого ти так не робиш? Як важно нам пам'ятати молитву Господню. Не моя, а твоя, хай буде воля. Так сталося. Така твоя воля. Будь ти в тому прославлений. Дорогі мої брати і сестри, і от небо нам відкрив страданнями Христос. Слава Богу! Помолимося, попросимо Божого благословіння. Амінь. Боже, ти Бог наш, а ми діти твої, яких ти родив тяжкими страданнями на Голгофі, слава тобі, Ісус. Ми схилилися перед лицем твоїм, Боже, і просимо твого благословіння на те служіння, Боже. Благослови всіх нас, дай нам роздумувати про твої страдання, як дорогою ціною ти придбав нас для себе, якими страданнями ти відкрив нам небо, Боже, щоб ми мали вільний вхід в небо, куди прагне душа наша, алілуя тобі, наш Господь. Просим тебе, благослови, Боже, те служіння, благослови звершення заповіді твоєї, Боже, щоб нам всім приймати достойно, прости нас, Боже. Хто ще що за ким числиться, Боже, очись, прости, не згадай. І позволь протягнути руку до тіла Твого і до крові Твоєї, Боже, гідно, з похвалою імені Твому святому, славою Тобі, Господь.
а для спасіння нашого, для блага нашого. Тобі хай буде вічна слава, наш Бог Отець, Син і Дух Святий, на віки вічні. Амінь. Amen.
палящим солнцем на горе Голгофе, в небо устремляясь, три креста стоит. Там толпа ликует, что за них мученья, тяжело страдая, наш Христос висит. Там на Голгофе, на кресте висит измученный Христос, сквозь слезы зовет тебя, а ты проходишь, не глядя, и хочешь ты его принять, его любовь понять. Вот только зов с креста звучит, куда же ты идешь, мой друг, ведь здесь я за тебя. Приди ко мне, я прощу, омою кровью святой и обновлю тебя. Он оставил славу и сошел на землю, людям стал подобный, чтоб тебя спасти. Простирает руки и дает прощенье, мир, покой и радость людям всей земли. Там на Голгофе, на кресте висит измученный Христос, сквозь слезы зовет тебя, а ты проходишь, не глядя, и хочешь ты его принять, его любви понять. Вот только зов с креста звучит, куда же ты идешь, мой друг, ведь здесь я за тебя. Приди ко мне, я прощу, омою кровью святой и обновлю тебя. Там на Голгофе, на кресте висит измученный Христос, сквозь слезы зовет тебя, а ты проходишь, не глядя, не хочешь ты его принять, его любви понять. Вот только зов с креста звучит, куда же ты идешь, мой друг, ведь здесь я за тебя. Приди ко мне, и я прощу, омою кровью святой и обновлю тебя. Слава Богу. Читаю добре знайоме нам місце писання. Перше послання святого апостола Павла до коринтян, 11 розділ, 26 вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Майже кожне, не майже, а кожне служіння, коли ми маємо таку подію, коли приймаємо хліб та вино, ми повинні пригадувати про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Самий факт Його смерті, події, які передували перед Його смертю, коли Він сказав слова: «Отче, в руки Твої я віддаю дух мій». А перед тим він сказав: «Свершилось». Тобто виконалась місія, яка Отцем Небесним була покладена
на нього перед тим. Він молився за своїх обідчиків, тих, які його розп'яли, які приймали пряму чи непряму участь у смерті його. Він молився до Отця: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Десь тот самий час він бачив свою маму, яка знаходилася в агонії, страданні і мук, коли збувалося пророцтво, сказано, коли немовлятко Ісус ще був на руках її, коли були сказані слова: «І тебе самой оружие пройдет душу». Саме в той час проходило оружие страдань і невиносимих мук, дивлячися на свого сина, який стікав кров'ю, і Ісус подбав про нього і звернувся до Йоанна, щоб він продбав про свою, про його стареньку маму. Десь тот самий час Ісус відчув сильну спрагу. Йому хотілося пити, був прояв людяності Ісуса. Він показав себе, що він був людина, яка відчувала білі страждання, який відчував спрагу, яке жажду. Наш Господь страдав. І сьогодні ми пригадуємо цю подію, саму смерть нашого Господа, і події, які були перед тим останніми годинами, а також останніми днями. В Євангелії Йоанна у 14 розділі 19 віршем, друга половина вірша, ми читаємо такі слова: «Бо я живу, і ви жити будете». Це було останні дні, це було менше, як 6 днів перед Пасхою, тому що це написано в 14 розділі, а у 12 розділі перед тим говориться про воскресіння Лазаря. Воскресіння Лазаря було вже 6 днів до Пасхи. І тому ці слова Господа були сказані, можливо, десь за день, за 2 або за 3. Можливо, під час Тайної вечері. Перед самою смертю він говорить про життя. «Бо я живу, і ви жити будете». Цього четверга, з четверга на п'ятницю вночі, з часу ночі до п'ятої часи ночі, в цьому залі, в нашій церкві, велася пряма трансляція похоронів пастора Кам'янської церкви, який помер, відійшов у вічність. І я думаю, ви пам'ятаєте його 2 роки десь тому назад. Менше 2 років він відвідував нашу церкву, таке біле волосся. Він проповідував у нашій церкві, він відвідав молодіжне служіння і мав гарну розмову з молоддю. Він викладав тему віри під час нашої біблійної школи. І якраз на це похоронне служіння терміново від нас звідси вилетів мій батько, який був з нами тут деякий час. І під час похоронного служіння, коли служителі, друзі давали ці скорботні слова утіхи, один служитель якраз сказав ці слова. Він процитував слова Ісуса Христа: «Бо живу я, і ви жити будете». І ви знаєте, ці слова торкнулися мого серця. Я якось неспокійний з того часу. Похоронне служіння. Перед своєю смертю Ісус Христос говорить такі слова. Він говорить про життя: «Бо живу я, і ви жити будете». Слава нашому Господу! З Ісусом Христом зв'язано життя. І коли я досліджував цю тему, я думаю, підготовлю якраз на це служіння цю тему. «Бо я живу, і ви жити будете». Досліджуючи служіння Христа, його проповіді, він говорив багато про життя. У Євангелії Івана 14 розділ, 6 вірш, промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя». Ісус є життя. 11 розділ Євангелії Івана, 25 вірш,
Ми читаємо, промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити». Євангеліє Івана, 10 і 15 розділ, 10 розділ, 10 вірш і 15 вірш. «Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти, убити і нищити. Я прийшов, щоб ви мали що? Мали життя і подостатком, щоб мали». І вже 15-й вірш каже: «Як отець мене знає, так і я знаю отця, і власне життя за них я кладу, щоб мали». Це я вже додаю: «Від себе життя за своїх овець, щоб вони мали життя». Коли досліджуємо служіння Христа, не тільки його проповідь говорить про життя, але самі його практичні дії говорили про те, що він давав життя. Коли прокажені очищались від прокази, ті, які були ізольовані від суспільства, але Ісус давав їм життя, бо очищав їх, і вони йшли до своїх родин. Коли хромі починали ходити, вони получали повноцінне життя, тому що могли працювати, могли забезпечувати свої сім'ї. Коли одержимі звільнялись, вони отримували повноцінне життя, тому що одержимі люди, вони вже мають пекло тут, на землі. Коли сліпі люди починали бачити, бо Ісус давав їм зір, в них розпочиналося нове життя. Я пам'ятаю, декілька років тому назад, ще живучи на Україні, нам подзвонили наші родичі з Америки, родини моєї дружини. І вони кажуть: «Зайди в лікарню, взнай, можливо, можна зробити операцію для нашої мами, тобто для бабусі моєї дружини». Вже 6 років вона була повністю сліпа. Їй було більше 80 років. І зайшовши в Мукачу, у приватну клініку, вони кажуть: «Приведи її, ми дослідимо її». Вони побачили, вона мала тяжку форму катаракта. І внаслідок цього вони за певну суму зробили їй операцію. І вона повністю стала бачити на одне око. Я пам'ятаю, привіз її з лікарні додому. Там був чоловік, якому було більше 9 років. Вона подивилася до нього, стала радітики: «Я бачу тебе, нове життя, якби я народилася заново». Ісус відкривав очі сліпим, і люди бачили, він давав людям життя. Але сьогодні в нашій проповіді я хотів би звернути нашу увагу на три події, які трапилися перед тим, як Ісус сказав ці сильні слова: «Бо я живу, і ви будете жити». Три події, які мають пряме відношення до того, щоб мати життя, про яке говорив Ісус Христос. Перша подія, вона записана у 13 розділі Євангелії святого Івана. Це подія миття ніг своїм учням. Друга подія – це преломлення хліба та вина із своїми учнями разом. І третя подія – це зрадництво Іуди Іскаріота, коли Ісус викрив свого зрадника. І ці всі три події мають пряме відношення до слів Ісуса, які після цього він сказав: «Бо я живу, і ви будете жити». Читаю з першого вірша Євангелії Йоанна, 13 розділ. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година його перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув в серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов і до Бога відходить, устає від вечері, зіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потім налив він води до умивальниці та й почав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Підходить до Симона Петра, а той йому каже:
Ти, Господи, митимеш ноги мені. Ісус відказав і промовив йому, що я роблю, ти не розумієш тепер, але після зрозумієш. Говорить до нього Петро, ти повік мені ноги не обмиєш. Ісус відповів йому, коли я не вмию тебе, ти не маєш частки зо мною. До нього проказує Симон Петро, Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав, ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги, одежу свою надів, засів знову за стіл і промовив до них, чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги я вам, Господь і вчитель, то повинні ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто послав його. Якщо ви знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Ісус для своїх учнів преподав урок сміріння. Ісус розумів, скоро він помре. Він буде страждати, після він воскресне, він вознесеться на небо, він залишить своїх учнів. Але Ісус знав, якщо урок сміріння не буде освоєний його учнями, церква його, яку він народжував у муках на Голгофі, вона не встоїть. Але Ісус розумів, часами словом не доходить, часами треба якимось прикладом зробити, донести певну істину. І цей урок Ісусом був преподаний без слів. Він взяв умивальницю, припоясав себе полотенцем, налив води і почав мити учням ноги. Учні розуміли, це не його справа була. Учні розуміли, по справедливості вони повинні мати ноги Ісусу, бо він Господин. Вони розуміли, це робили слуги, це робили раби. Чому, Ісус, ти робиш нам? Можливо, кожний це думав, але не кожний осмілився сказати. Але Петро осмілився сказати, він каже, Господи, ти не помиєш ноги мої вовік. Він розумів, це не справа Ісуса. Але Ісус знав, Петро, я тобі преподаю урок, потрібно служити в моїй церкві. І вже у старому віці апостол Петро пише своє післання, і він пише старшим, не господствуйте над стадом. Він пам'ятав цей урок, він освоїв його добре, він розумів пастир, він розумів той, хто є вищий, він повинен служити у тілі Христа. Добре цей урок засвоївся апостолу Петру. І він служив, маючи амбітний характер, маючи вольовий характер, характер схильний до первенства. Він повний урок Ісуса Христа. У церкві потрібно служити. І якраз для того, щоб мати життя, про яке говорив Ісус Христос, я живу, і ви будете жити. Але для цього потрібно освоїти урок, який Ісус колись також сказав, взявши дитинку і поставивши їх межі своїх учнів. І сказав, якщо не умолитеся і не будете як діти, не війдете в царство моє. І тому питання сміріння перед Господом – це питання життя і смерті. І перед своїм стражданням і смертю Ісус преподав цей урок своїм учням. Другий урок і заповідь, яку дав Господь для своїх учнів, це якраз заповідь, яку виконуємо ми сьогодні. І три євангелисти детально на цьому зупиняються. Євангелист Матвій, євангелист Марк і євангелист Лука. Вони говорять про це детально, як Ісус взяв хліб і вино і поділив між своїми учнями. Євангелист Йоанн тільки мимоходом згадує про це, коли каже, що Ісус взяв кусок, обмочив його і подав Юді Іскаріоту. Читаю
як це описує для нас євангелист Матвій у 26 розділі з 26 вірша. Як вони споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав, і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». І взявши чашу, і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте із неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відкуплення гріхів». Від прийняття тіла і крові Ісуса Христа також залежить виконання вислова Ісуса Христа, який сказав: «Бо я жию, і ви жити будете». І в продовження цієї думки читав Євангелії Івана, 6 розділ, 51 вірш, 53 і 54. «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то повік буде жити, а хліб, що я вам, що даю вам, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». І далі 53 вірш. «І сказав Ісус їм: по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі не будете мати життя. А хто тіла мого споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Говорячи про тіло і про кров, Ісус прямо говорить про життя. Той буде мати життя, хто буде споживати, хто не буде споживати, той не буде мати життя. Підтвердження цих слів, які Господь сказав перед своєю самою смертю: «Бо я живу, і ви будете жити». Коли ми читаємо цей цілий розділ Євангелії Івана, то ви знаєте, у контексті цього писання, що мав на увазі Ісус, коли говорив про своє тіло і про свою кров, є дві думки. Одна з думок є, що він говорив про свою науку і віру в нього, як Божого Сина. Він каже: «Я хліб життя». Тобто, «Я є хліб життя». У Йоанна ми читаємо, що Отець післав своє слово, прийшло слово в цей світ. Ісус говорив про себе: людина, яка буде вірити в Христа, яка буде жити по Його науці, яка прийме Його як особистого Спасителя, буде мати вічне життя. І якщо дивитися контекст писання, то ця думка досить підходить тут, тому що Ісус говорив про настоящий час, а в той час люди не могли ще приймати вечерю Господню, їсти тіло і кров Його, як сьогодні ми робимо, тому що Христос ще був не розп'ятий. А тоді говорив Ісус прямо до фарисеїв. Але є й інша думка, що Він говорив саме про цю вечерю, яку сьогодні ми вспоминаємо, про хліб і вино. Люба з цих істин, вона має відношення до життя. Навіть якщо тоді Ісус говорив про свою науку, про віру в нього, то без цього людина не має життя. І так само, якщо людина свідомо відвертається від того, щоб приймати участь у хлібі і вині, у спомені страждання Господа нашого Ісуса Христа, людина також не буде мати життя. І третя подія, знаменательна подія, трагічна подія, яка була перед висловом Ісуса Христа, який сказав: «Бо я живу, і ви будете жити». Це Ісус розкриває свого зрадника. Ви знаєте, про цю подію говорять всі євангелисти, 4 євангелисти. Якщо про омивання ног своїм учням згадує тільки один Йоанн. Якщо про вечерю говорять 3 учні Ісуса або 3 євангелисти, а 4 Йоанн мимоходом тільки згадує про це, то про зрадництво Юди всі євангелисти досить подробно говорять. Але євангелист Йоанн у 13 розділі
уділив більше 10 віршів цій події. Казало би, навіть не хочеться пригадувати про це під час страждання Христа. Це така негативна, така погана подія, зрадництво Ісуса. Але Дух Божий поклав Йоанну написати це, щоб ми читали це, тому що це має значення для церкви Ісуса. Читаю Євангеліє від святого Івана, 13 розділ, 19-й. 18-й, 19-й, і потім з 21-го вірша. Не про всіх ваш кажу, знаю, я кого вибрав, але щоб збулось писання, хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою. І продовжуємо 21-й вірш. Промовивши це, затривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. При столі, при Ісусовім лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. Ось йому кивнув Симон Петро та й шепнув: запитай, хто б то був, що про нього він каже. І пригорнувшись до лона Ісусова, тобто Йоанн, та й говорить до нього: хто це, Господи? Ісус же відказує: це той, кому умочивши, подам я куска. І умочивши куска, подав Симонові, синові Симона, Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді до нього війшов сатана. А Ісус йому каже: що ти робиш? Роби швидше. Але кожен із тих, що був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. А тому, що тримав Юда скарбку, скриньку на гроші. Та деякі думали, ніби каже до нього Ісус: купи, що потрібно для свято для нас, або щоб убогим подав що. А той, узявши кусок слів хліба, зараз вийшов, була ж ніч. Тоді ж, як він вийшов, промовляє Ісус: тепер ось прославив Син людський, і в ньому прославивсь Бог. Трагічна подія, зрадництво Юди. Сьогодні всьому світу, як християнам, так і тим, які не вірять в Христа, але є добрим відомий вислів у людей: поцілунок Юди, зрадницький Іуда. Я не чув, щоб в наші дні хтось дав своєму синові ім'я Юда, навіть серед атеїстів. Це ім'я, яке було таким прекрасним, яким було таким славним в Ізраїлі, стало затменним іменем і позорним іменем. Ведь Ісус був із коліна Іудина. Ім'я Іуди було популярним в Ізраїлі, але на сьогоднішній день поступок і Юди Іскаріота зачернив це ім'я. Іуда – предатель Христа. Чому це написано нам у Божому Слові? Чому так багато чотири євангелісти уділяють ці події уваги? Тому що в очах Господа Ісуса, Отця Небесного, вірність має велику цінність. І до Смирнської церкви в об'явленні Йоанна у другому розділі, 10-м віршем, ми читаємо такі слова: «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Вірність перед Богом. Брати мої сестри, ми живемо у падшому світі, ми живемо в гріховному світі, але пам'ятаємо, для нашого Господа твоя і моя вірність має велику ціну. Є велика різниця, коли людина спотикається і согрішає із-за того, що вона має певні слабості, слабості характера, попаде в складне становище і згрішить. І коли людина ціле спрямоване грішить проти Бога, як це був поступок Іуди Іскаріота, який планував час перед тим, який шукав підходящий момент, щоб предати свого Господа. І він це свідомо зробив. Пам'ятаємо про ці три події: урок смиріння і уніження, який преподав Ісус Христос для своїх учнів через умивання ніг їхніх.
Пам'ятаємо цю велику заповідь, яку ми виконуємо сьогодні, яку Господь дав для своїх учнів. І пам'ятаємо, наскільки боляче для Ісуса і для учнів був поступок Іуда Іскаріота, наскільки велика в очах Господа нашого є вірність. І якраз ці три істини повинні бути в житті віруючої людини, щоб здійснилися слова нашого Господа, який сказав: «Бо я живу, і ви жити будете». Амінь. Молимось. Поможи нам, Господь, зберігати цю вірність, жити для Тебе, приносити плід для царства Твого святого. Хай цей хліб і вино послужать життям для нас і благословінням для нас. Ми молимо Тебе, Отець, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Нехай буде благословіння Твоє над нами, і слава Твоя ще являється на цьому місці. Всю славу і честь ми приносимо для Тебе, добрий Господь, Тобі хвала. Амінь. Читає Слово Боже, 27 розділ Матфія і з 24 віршика. Пілат, видячи, що нічого не помагає, но смятення увеличується, взяв води і омил руки перед народом і сказав: «Не виновен я крові праведника этого, смотрите ви». І отвечав весь народ, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Тоді відпустили їм Вараву, а Ісуса бив, предав на розп'яття. Тогда воины правителя, взявшие Иисуса в преторию, собрали на него весь полк, и раздевшие его надели на него багряницу, и спецший венец цистерны наложили ему на голову, и дали ему правую руку трость, и, становясь перед ним на колени, смехались над ним, говоря: «Радуйся, царь иудейский», и плевали на него, и, взявши трость, били его по голове. И когда насмеялись над ним, сняли с него багряницу и одели его в одежды его, и повели его на распятие.
Виходя они, встретили одного киренянина по имени Симона, этого заставили нести крест его. И пришедши на место, называемое Голгофа, что значит лобное место, дали ему пить уксус, смешанный с желчью, и, отведав, не хотел пить. Распявши же его, делили одежды его, бросая жребий. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, сьогодні, як вже браття казали, у нас особливе служення. Тому ми сьогодні проповідуємо за Христа Ісуса, за той, який помер за нас, який страдав за нас, який віддав своє життя за нас, щоб нам дарувати життя і життя вічне. Сьогодні ми всі сидимо на цьому місці, протворені в спокої, примирі, благополуччі. Я люблю казати, ми самі щасливі люди на цій землі, тому що знаємо Господа, маємо надії на вічне життя. І тоді, коли бувають трудності, переживання, в нас скорбі бувають, коли хвороби, ми йдемо до Ісуса, і наш Господь нас оздоровляє, нам допомагає, нас проводить через трудності, скорбі, те, чого немає світ цей. Ми є самі щасливі люди на землі, бо саме головне, ми маємо надії на вічне життя. Але ви знаєте, це щастя, це блаженство нам досталось через трудності, через смерть, через скорбі, через страдання Сина Божого, Христа Ісуса. Тому що апостол Петро каже, не сріблом і золотом і скуплені ми від суєтної житті, на драгоценної крові Христа, як непорочного і чистого агнца. Коли стояв Ісус Христос перед Пілатом, то Пілат зрозумів, що в ньому нема ніякої вини, що із завістю предали його священники. І тому хотів відпустити Ісуса. Предоставив для Ізраїля вибір. Виберіть, кого ви хочете. Є Варава, який посаджений за вбивство. Є Ісус Христос, святий, безгрішний праведник. Кого із двох ви хочете, щоб я відпустив? Бо на свято я маю право відпустити одного узника. І весь народ кричав, розп'ї його, а дай нам Вараву. Вибрали для себе розбійника, а Ісуса Христа придали на розп'яття. І дивіться, Слово Боже каже, коротенький такий вірш, тоді відпустили їм Вараву, а Ісуса бив, придав на розп'яття. Знаєте, коротко сказано, а Ісуса бив, придав на розп'яття. Знаєте, але в цьому слові, там по правді великі страдання. Христа били плетями римські воїни. І ми читаємо в одному з псалмів, на хребті моєму грали ратої, проводили длинні борозди свої. Ці римські плеті проводили ці длинні борозди на спині Христа Ісуса. По правді, над ним знущалися. Оділи терновий вінець, били палкою по голові, по цьому вінцю, кров стікала з нього. Це був тернистий його путь до Голгофи. По правді, так страдав за тебе і за мене Ісус Христос, Божий Син. І 21-й псалом, це як пророчеський псалом, говорить за страдання Христа Ісуса. Читаю я з 13-го віршика. «Множество тільців обступили мене, тучні васанські окружили мене, розкрили на мене пасть свою, як лев, алчащий добичі, рікаючий. Я пролився, як вода, всі кості мої розсипались, серце моє зділося, як воск, розтаяло посреди внутрішності моєї. Сила моя ісохла, як черепок, язик мій прилипнув гортані моєї. І ти свел мене, як персті смертний, ібо пси окружили мене, скопіще злих обступили у мене, пронзили руки мої і ноги мої, можна було би перечесть все кості мої, а не смотрят і делать із мене зрелище, делять ризи мої між собою і об одежді моєї бросають жребій». Дорогі мої, оце було страдання Сина Божого. По правді, сам Пілат, коли подивився, багато преступників бачив, багато людей тих, яких казнили, бачив Пілат. Але звернув на нього увагу і сказав, «Сє чоловік». По правді, не був зображений, Біблія каже, «Паче всякого чоловіка, лік його». Це за тебе і за мене, щоб ти і я мали вічне життя, мали спасіння. І всякий, хто приходить до Христа, хто приймає його в своє серце, той має життя вічне, за яке ми сьогодні чули переді мною, говорив брат Ваня Хрипта. Як добре по правді, як радісно, які щасливі ми, що ми маємо життя, не просто життя, яке мають люди ці окружаючі, але маємо вічне життя, але з надбанням маємо життя, дорогі мої. Це саме головне. Людське життя ділиться на три періоди. Перший період – 9 місяців в утробі матері, але це є життя. Люди є сьогодні, які не розуміють, що це є життя, і вбивають це життя, і ніхто їх за це не судить. Другий період – оце наше життя, 60, 70, 80 років. Але це дуже коротенькі, посередньо з останнім. Третім періодом – це вічне життя. Дорогі мої, це саме головне – мати вічне життя з Христом Ісусом, радісне життя. І це для нас дає Ісус. Я живу, каже Христос,
вічно живе, і ви будете жити, жити вічно. Ми маємо життя в Христі Ісусі Господі нашому. Читає місце Слово Божого перед вечерею, яке ми завжди читаємо, і ми будемо приступати до вечері Господньої. Апостол Павло каже за вечерю, що він сам у Господа прийняв те, що і нам передав. Ібо я, 11 розділ 23 віршика 1 Коринфянам, ібо я от самого Господа прийняв то, що я вам передав, що Господь Ісус ту ніч, в котрій предан був, взяв хліб і возблагодарив, преломив і сказав: «Прийміть, йдіть, це є тіло моє, за вас ломимое, це творіть, моє воспоминання». Также і чашу після вечері сказав: «Ця чаша є новий завет в моєї крові, це творіть, коли тільки будете пить моє воспоминання. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет». Церковь дорогая, давайте мы встанем наши ноги. Будем завершать молитву за хлеб. Але мы верим, что после молитвы она має мати силу тіла Христового. Мы маем право сьогодні принимать Его и мати від того життя. Хто не буде їсти, не буде пити, сьогодні ми вже чули, не буде мати у собі життя, не буде мати переможнє життя, не буде мати вічне життя. Якщо ми пренебрігаємо тілом і кров'ю Христовою, ми не будемо мати у собі життя. Але коли ми приймаємо участь, члени церкви, які заключили завет з Господом, дали обіцяння бути вірними Богу, ми маємо це робити во ім'я Господа, з повним дерзовінням. Звершаємо молитву, молимося за хліб. І мати тіло Твоє святе, і мати силу від Тебе, благословіння від Тебе, Господь, і життя. Боже наш, благослови весь народ. Умнож віру народі Твоєму, Господь. Ще раз я прошу, хто в тайні сьогодні взиває до Тебе і молиться за священня святий такових, приготуй. І дай віру, Господь, умнож віру народі Твоєму і повне дерзовіння приймати достойно і мати благословення від Тебе. За все прийми щиро подяку від нас. Вічний благословен наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слово Боже нам говорить, як ми маємо підходити до цього важливого, відповідального, благословенного служення. Ми стоїмо перед двома дилемами. Одне, якщо ми не будемо приймати участь, не будемо мати в собі життя. Але друге, слово Боже, каже про те, що коли ми будемо участвувати недостойно, виновний буде проти тіла крові Господні. І тому каже так апостол Павел. Поэтому, хто буде їсти хліб этот или пить чашу Господні недостойно, виновен буде проти тіла крові Господні. Да испытывай же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. А того многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Брати і сестри, є вихід з положення. Ми маємо іспитувати себе, провіряти себе. Ми мали дійсно служення священня, п'ятницю,
хто мав можливість вчора в суботу були. Ми готувалися до вечері Господня, розуміємо відповідальність цього служення. І тому я вірю, що Господь той, який прощає нас, коли ми до нього іскрі йдемо. Коли ми кажемо, Господь, прости мене, десь там я согрішив, десь розстроївся, десь накричав на своїх дітей, щось було, але я каюсь перед тобою, Господь. І Господь той, який прощає, обновляє нас, очищає і дає нам право бути учасниками вечері Господнів. Дає спити із себе чоловік, не когось, але себе. Я говорив п'яточу, пробудження починається з нас особисто, щоб дійсно прийшла дійсно молитва особливо, щоб прийшов дух молити, щоб благодать Божа сходила в собрання народу Божого, щоб Господь силу з'являв. Не треба чекати від одного пастора або від служителів, а від нас усіх, коли ми всі разом будемо розуміти. Ми відповідальні перед Божим лицем за себе особисто і за всю церкву Господню. І спитаємо себе, і провіряємо себе, і судимо себе. Тоді не будемо осуждені з міром. Господь і прощає нас, обновляє, очищає і благословляє нас. Так що хто на замічанні або на ісключенні, той не має права приймати участь, то не має повного миру у своєму серці, або не має миру з ближніми, то й краще, щоб воздержався. А той, хто прийняв святе водне хрещення, не на замічанні, не на ісключенні, має повну свободу, хай вас Бог благословить, приймайте участь. І Боже вам благословення.
псалма. В кожному вірші, кому дали уксус, не знайшлося каплинки води. Він жаждав. Він жаждав спасіння людей, тебе і мене. Там, на Голгофі, між небом і землею, Син Божий висів за тебе і за мене, щоб тобі і мені дати життя і життя вічне, щоб ти і я мав спасіння, дорогі мої. Це наш Господь був розп'ятий на Голгофі за тебе і за мене. Ми читаємо в одному псалмі, каже, «Он зайшов на висоту, пленив плен і дав дари чоловіка». Він зійшов на висоту, на цей холмик, на гору Голгофу, і там пленив плен. Ти і я були пленниками гріха, пленниками диявола. Але Син Божий своїми страданнями, своєю смертю пленив цей плен, забрав цей плен у пленника, у диявола. І ми стали його пленниками, його рабами. І апостол Павел, раб Ісуса Христа, і останні апостоли, ми раби Христові, але ми є щасливі. Бо апостол Павел, раб Христовий, є свободен Господу, є свободний Господа, є раб Христовий. Ви знаєте, Син Божий Ісус Христос назвав нас своїми друзями. Ви знаєте, мало того, що ми раби Христа, що ми куплені дорогою ціною, і ми вже не свої, ми Його, ми куплені ним. Але Син Божий каже, я не називаю вас уже рабами, тому що раб не знає, що робить Господин. Я назвав вас друзями, тому що сказав вам все. Син Божий так полюбив нас, що нас називає своїми друзями. Ви чуєте? Це Його право, це Його привілегія. І я кажу, Господи, я твій раб. Я готовий тобі служити, тим підкоряється, я не свій, я твій. Але Син Божий каже, а ти мій син і дочка. Чому? Тому що я наповнився Святим Духом. Каже, як ви сини, то Господь послав Святого Духа Сина, вопіюча в очі. Ви чуєте? Ми друзі Господні, ми діти Божі, ми сини і дочки. Тому що Дух Святий вселився в наше серце. Це Його сторона. Це наш Господь так назвав нас. І Він сьогодні нас вважає своїми друзями, своїми синами і дочками. І ми є щасливі. А якщо є сини, значить наслідники. Наслідники вічного обітування, прекрасного неба. І прийде славний день, коли Син Божий нас забере небесні оселі. Чудове небо, яке для нас Він приготував. Там, де вулиця чистого золота. Давайте за це будемо завжди дякувати Господа. Бо для ж Господь все зробив для спасіння нашого. З нашої сторони осталось небагато. Прийняти Христа в своє серце, жити по слові Божому, виконувати Його святою волю і чекати славного дня, коли знову прийде Господь, не для того, щоб страдати, а щоб забрати своїх дітей з землі. Це є смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ми сьогодні з вами, ми пригадуємо, ми споминаємо ту подію, яка відбулася біля 2000 років назад. І сьогодні вже було прочитане слово самого Ісуса Христа, що Він сказав на вечері, благословив хліб, роздав, а потім благословив чашу і каже, пийте із неї всі. Це є кров моя нового заповіта, що проливається на відпущення гріхів. На відпущення гріхів. І святий Іван в своєму листі першому ось ці слова проголошує так високо,
і так доступно для кожної людини, що кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Брати і сестри, це наше щастя, це нова і жива дорога, через яку ми можемо входити в Царство Небесне, в присутність самого Бога, святого Бога. Кров Ісуса Христа, смерть і воскресіння Сина Божого. І перед нами чаша. Ми з вами звершуємо молитву, благословляємо, і нехай Господь благословить і всіх нас. Подойти к тебе поближе, ноги пригвожденные обнять. Дай склониться пред тобой пониже, раны от гвоздей поцеловать. От гвоздей поцеловать. Ты висишь, весь истекая кровью, так свое создание любя, что готов обнять своей любовью даже тех, кто распинал тебя. Даже тех, кто распинал тебя. Я виновник твоего страдания. Я виновник всех тяжелых мук. Хотела б я в своем признанье вырвать гвозди из пронзенных рук. Я виновник твоего страдания. Я виновник всех тяжелых мук. Хотела б я своим признанием вырвать гвозди из пронзенных рук. Ум смолкает мой перед тобою, как познать мне тайны глубину. Великою ценою заплатил ты за мою вину, заплатил ты за мою вину. Я виновник твоего страдания. Тяжелых мук. Как хотела б я своим признанием вырвать гвозди из пронзенных рук. Я виновник твоего страдания. Я виновник всех
тяжелых мук. Как хотела б я свои признанья вырвать гвозди из пронзенных рук. Как хотела б я свои признанья вырвать гвозди из пронзенных рук. І, сестри, по правді, ми вино. Син Божий прийшов, щоб дарувати нам життя і життя вічне. Як автор одної пісні каже, то не гвозді його тримали, но наш грех. То не люди розпинали, а наш грех. Ви чуєте, оце наш гріх розпинав Сина Божого. По вічній любові полюбив він тебе і мене. І тому прийшов на цю землю, віддав життя своє, оставив славу небесну, хорі ангелів, знав, куди йди, знав, що я чекаю на цій землі, знав Син Божий. Чому там в Гефсимані молився? Отче, єсть би можна було, що минуло мені чаша сія, впрочем, не моя воля, а твоя да буде. Але согласився з волею Отця Небесного. Добровільно сказав, отець, я піду на землю, щоб віддати своє життя, щоб заплатити ціну за гріх, бо зарплата за гріх – смерть. Я візьму цю смерть для себе. Я готовий, щоб спасти весь люд, всіх людей. Тому що Отець Небесний з жалобою дивився на людей. На своє творіння, вінець Божого творіння, який згрішив низько пав. І Син Божий заплатив ціну, ціну своєї крові. Дорогі мої, в історії до Ісуса Христа не було такого, щоб за обітчиків молилися. Обітчиків любили, обітчиків обнімали, прощали. А це продемонстрував Син Божий. Отче, прости їм. Тому що не знають, що роблять. І після нього вже послідовники Христа, християни, молили за своїх обітчиків. Стефани копували камнями. А казав, не вмини їм цього гріха, не посчитай їм це за гріх. Це молився Стефан, уже послідовник Христовий. І багато християн в дні першої Христової церкви, коли кидали в амфітеатрі в пасті звірей, а вони молили за своїх палачів. Чому? Тому що любов Христова послала серце. Дорогі мої, Син Божий нас полюбив. І свою любов доказав на ділі. Як багато людей просто любить на словах. Але Син Божий так полюбив, що віддав своє життя. Доказав це на самому ділі. Віддавши життя своє, пострадав ти за нас, щоб нам дарувати життя. І життя вічне. За це ми повинні завжди славити Господа. За це маємо дякувати Ісуса. І жити для Його слави. Щоб дійсно на подвиг своєї душі Син Божий дивився з задоволенням. І сказав, отець, оце мій подвиг душі. Оце ті, за яких я пострадав на Голгофі, за які кров свою проливав. А сьогодні вони служать мені, вони люблять Господа. Вони мають єдинство між собою, вони мають любов між собою. Окружаючі люди бачать, що це християни, це ученики мої, тому що люблять один одного. Хай так буде в житті нашому. І ти є Син Божий буде радіти. І сказати, напрасно була жертва там на Голгофі. Тому що так багато, тисячі, мільйони, і навіть, можливо, мільярди християн, які були до нас, і ще були після нас, які послідували за Христом і прийняли Христа в своє серце. Здесь ми слышим голос.
вірш, золотий вірш Євангелії. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І апостол Павло в листі до Филип'ян, він пише саме, як віддав свого Сина. І я прошу брата висвітлити до Филип'ян 2 розділ, 6 вірш, по 11, і ми з вами прочитаємо. Он, будучи образом Божим, не почитав хищенням бить равним Богу, но уничижил себя самого, прийняв образ раба, зделавшись подобним человеком, и по виду став как человек. Смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. И всякий язык исповедовал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Він смирив себе, став людиною, той, через котрого все сталося. І ми сьогодні з вами відмічаємо цей великий акт викуплення людства від влади гріха. Може, кого минула чаша? Ви дайте знати. Твоє, де ми будемо молитись, я буду читати Слово Господнє, слідуюче, це Євангеліє від Матвія, 27 розділ, з 50-го вірша і слідуючі слова. А Ісус знов голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу. І земля потряслась, і зачали розпадатись скелі, і повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а з гробів, повиходивши по його воскресінні до міста святого, війшли і багатьом з'явились. І сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що сталося там, налякались дуже і казали, він був справді Божий Син. Слава нашому Господу! Наш Господь Ісус висказав такі благословенні слова на Голгофському хресті. Звершилось! Це звершилось спасіння для кожного, який стоїть на цьому місці, який приймає участь в страданнях Господа нашого Ісуса Христа. І оцей чоловік, воїн римський, і він також визнав, що він був справді Божий Син. Слава нашому Господу, що він за нас, людей, Божий Син, віддав себе на муки і страдання, щоб ми мали спасіння. Тому я закликаю усіх нас до гарячої, щирої молитви. І хай Бог благословить усіх. А йому слава. Амінь. Аль Боже наш, щиро, сердечно дякуємо тобі за сьогоднішній день, де ми могли своєю серцем, думками зійти на Голгофу, побачити тебе в муках і страданнях, що ти вмирав за усіх нас, і ти проливав кров за нас, щоб ми сьогодні були вільні, спасенні, твої діти, і чекали твого царства, яке ти приготовив для нас. Благослови нас
в нашому ходженні перед лицем Твоїм. Благослови кожного, хто є на цьому місці, і дай нам завжди пам'ятати про Тебе, як дорого ми достались для Тебе на Голгофському хресті. Тобі, Господі, вся слава, святому вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Дусі. Амінь.